Привіт, малятка! Сьогодні на групі ми з'ясовували таке питання. Як автор розуміє, чи він завершив роботу? Тож я дам свою відповідь, і мені цікаво почути вашу. Моя відповідь така. У мене є ментальний чек-лист, тому що я людина, яка любить все оптимізувати, покращувати і спрощувати. І я користуюся ним і в етапах роботи, і це є для мене показник завершеності. Отож, головний важливий етап – це композиція. Коли я задоволена своєю композицією, перший етап і один з показників завершеності є. Коли я задоволена своїм кольором в роботі, це другий етап, який я пропрацьовую зазвичай, і показник, коли я задоволена завершеності на цьому етапі. Коли я задоволена формою, тобто всі форми завершені, і всі форми мене задовольняють повністю. Це є третій чек. Далі лінія, тобто ми починаємо деталізуватися. Так? Всі лінії, які є, мене влаштовують, я ними задоволена. І останнє – це загальний ступінь деталізації. Тобто я проробилася до певної деталізації, і є логіка розповсюдження цієї деталізації по роботі. Я знаю, що це дуже складно звучить, але взагалі то є чек-лист з 5 пунктів. Композиція, колір, форма, лінія і деталі. І коли на кожному етапі я можу сказати чек-чек-чек-чек, я задоволена, значить, робота завершена, і я нею задоволена. Це дуже важливо, тому що робота не завершиться, поки я не буду рада. Тож, скажіть, як ви знаєте, що ви завершили роботу?